Доброго вечора, пане Василь. Нас багато, ми один. Я спробую залишати і ваш час, і наш спільний. Слово просили передати, я маю таку честь подякувати вам. З Львова, з Романицької ініціативи, з Черкаси, Києва, від Холодноярської ініціативи, з Одеси, від Чорноморської ініціативи. Дякуємо за те, що ви спонукаєте українців до самоорганізації, не українців, до поваги до українців, і об'єднуєте нас. І я прошу, щоб так, як ви сьогодні об'єднали різних людей в одній великій залі, моральні авторитети з вами на чолі, об'єднали українських політиків, щоб вони зробили те, що мусять зробити. Дякую. Давайте попросимо пана Василя прочитати уривок з Марусі. Це про скурняна карта, вказав мало записок, а тепер я бачу, що не встиг. Не судіть мене, Юрко, я ж роман не завершив, так витяг, біг із комп'ютера. От я хотів. Ну добре. Біющу хребтово, запала така густа тиша, що в неї можна було встромити багнет. Маруся зіскочила з коня і, подзенькуючи острогами, підійшла до скирти. Червоний командир в довгополій шинелі лежав долі лиць, зарившись носом у закривавлену землю. «Пані отаманшо!» – раптом почула позад себе голос адютанта Зозулі. «Там полонений просяться. У нас немає полону», – не озираючись гостро сказала Маруся. «Якщо вам забракло куль, то на те є шаблі. Так, але там один каже, що він ваш товариш і хоче сказати щось дуже важливе. Підведіть!» Їх було семеро, ще молоді, мабуть, комсомолята. Вони бадьорилися з останніх сил, однак передсмертна блідість уже залила їхнє обличчя. Маруся одразу впізнала серед них Мишу Машталера, з яким ще торік навчалася в Радомиській гімназії. Тонкий і високий, Миша завжди сутулився від чималого зросту, а тут майже зовсім згорбатів. Кров стікала з його рукава, Миша якось винувато всміхнувся і з усіх сил, намагався тримати фасон. «Саша, – сказав він, – сьогодні твоя взяла, але…» Від того, що Миша назвав отаманшу на справжнє ім'я, рука ад'ютанта Зозулі сіпнулася до нагайки, проте Маруся спинила його очима. «Кажи, – звернулася вона до Миші Машталера, – дозволь нам перед смертю заспівати «Інтернаціонал». Тепер Зозуля вже схопився за шаблю, однак знову спіткнувся об погляд Марусі. «Ну, якщо ви так себе відспівуєте, – сказала вона, – то будь ласка». Вони щільніше зійшлися в шеренгу, якось ураз наїжачилися і, тулячись плечем до плеча, затягли вставай прокляттям закліймьоний. Це було б, мабуть, дуже зворушливо, якби затяти комсомолята під ту урочисту хвилину дивилися десь у небо, а то ж вони втупилися в свого командира, що так і лежав біля скирти носом у землю, і виходило так, мов би це вони благали його, що вставай, мовляв, прокляттям закліймьоний, ну і так далі, що тут казати. Моторошною видалася та їхня пісенька, навіть не пісенька, а якесь тихе глухе виття, від якого Марусі спиною поповзли мурашки. Вона відійшла за скирту, важко опустилася на землю і затулила долонями вуха. Але тут озвались рушниці, і короткі стогони теж були схожі на відсилілі постріли. Тієї осені вдарили такі холоди, що вода в річках потекла повільніше.
список непрочитаних 37. Я об'єднаю, тут багато про кіно дуже запитують, і це важливе питання, я мушу про нього поговорити 2 хвилини. Багато, я вже й говорив про це, була дискусія, хто має знімати, коли, як знімати, за які гроші. Я вже казав, що саме через той розпад, що в нас кіно в величезному занепаді, ми мусили звертати свої погляди туди на захід. І пропонували синопсис Єжи Гофмана, на що він несподівано сказав, що ні, я прочитаю роман в оригіналі, я українською мовою читаю, хоча й дуже поволі. Він прочитав цей роман, сказав, що це дуже добра штука, яку треба екранізувати. Щоправда, він бачить тут дуже великий бюджет, оскільки і 4 пори року охоплює роман, і батальні сцени, і багато всіляких технічних речей. Фільм він бачить дорогим, і він, на жаль, вже ж дуже похилого, ну не похилого віку. І питання стояло так, чи він зніматиме, чи він буде художнім керівником, до чого я, можливо, більше схиляюся, а режисер, щоб був наш молодий українець. Але все це, ще раз кажу, досі на стадії таких перемовин, тим більше, що паралельно ще йдуть балачки, серйозні розмови. Не балачки з дуже відомими людьми, яких я зараз просто не хочу називати. Проєкт кінофільму «Чорний ворон», на який я спершу дивився, як на щось дуже крихке і невиразне, особливо коли оцінюватися за голівудськими стандартами, де справді фантастичні гроші, то зараз можу сказати вам, що мені дедалі ця впевненість зростає. Бо є вже багато заможних людей, які готові дати кошти і вже дають. І що особливо, приємно, що перший великий внесок, я вже кажу про рівень мільйонів, буде знову ж таки не зі Львова, не з Києва, а з Дніпропетровська. Ну і мені, я не уповноважений зараз називати ні імен, ні якихось конкретних термінів, але я плекаю сподіванку, що наступного року розпочнеться вже робота над цим фільмом безпосередньо. Очевидно, що твоя подорож Америкою, Канадою, Австралією, яка буквально через кілька днів вже розпочнеться, та вона теж буде сприяти, тому що у фільма будуть цього дуже серйозні інвестиції. Мені дуже приємно, що аж надто прихильно поставилася до мого роману церква, маю на увазі українська церква і греко-католицька, і київський патріархат. Я чогось думав, що священники скажуть, ну в книжці багато є якесь насильство, крові багато. Але патріотичне духовенство, воно розуміє, що боротьби за волю без крові не буває. І дуже схвально поставився до мене і блаженніший Дмитро Шевчук, глава греко-католицької церкви. І з Філаретом я кілька днів тому зустрічався, він годину зі мною говорив про роман і про кіно. Його помічники сказали, що вже давно ні з ким Філарет не мав такої тривалої аудієнції. Благословив мене на ці поїздки, і на збір коштів, і теж обіцяю підтримку через те. Є привід запросити на сцену людину, яка розповість нам, як до цього роману ставиться Національна комісія з питань моралі. Василь Костицький, особисто.
Дякую.